Росія покриває використання хімічної зброї в Сирії. Про це йдеться в заяві Державного департаменту США. Прикриваючи режим Асада, Російська Федерація не виконує взяті на себе зобов'язання, зазначило в американському зовнішньополітичному відомстві. Останній раз провладні війська використали хлорний газ напередодні у провінції Ідліб. Ця атака стала шостою за місяць. США закликали світову спільноту тиснути на режим Асада і притягти до відповідальності усіх, хто його підтримує.